Внаслідок російської агресії чимало українських сіл були повністю знищені або частково пошкоджені. Задля їх відновлення їм доводиться використовувати власні сили або розраховувати на підтримку партнерів та донорів. Саме другим сценарієм скористалося село Явкине з Миколаївщини, історію якого ми розкажемо за мить. Ще до 24 лютого тут жили більше тисячі людей. Та вже навесні 2022 року Явкине серед перших відчуло російську навалу на Миколаївщині. Кілька тижнів село було в напівоточенні, далі 9 місяців виживало поблизу лінії фронту і зазнало майже три десятки прильотів. Троє людей загинуло, більшість місцевих вимушено виїхали. Тоді у селі постраждали 78 будинків, а ще школа, дитсадочок та інші установи. Це взагалі приміщення, будівля колишнього колгоспу, контора. Потім колишній староста його відновив і зробили в ньому амбулаторію. І вона зазнала обстрілів. Ще у 22-му році була пошкоджена обстрілами касетними. Повилітали вікна, двері, стіни, стеля, все було пошкоджено. Ми частково відновили її. Взагалі на це приміщення, воно велике і в нас на нього також великі плани. Хочемо тут зробити кабінет поліцейського офіцера громади, а на другому поверсі сільську бібліотеку і музей. Тому нам потрібно дуже багато роботи тут і допомога. Амбітний задум підштовхнув явкинців шукати донорів, аби втілити проєкт у життя. Рішення з'явилося навесні 2024-го. З громадою села вирішили податись до громадської організації «Будуємо Україну разом» БУР. Подивилися, як вони працюють по всій території України. Зараз вони працюють на півдні. То і ось наша заявка пройшла, ми пройшли попередню співбесіду. І на грантовій основі волонтери БУР погодилися провести ремонт будівлі. Зі свого боку, село мало забезпечити їх місцем для проживання. Уже у квітні в Явкино запрацював БУР-табір, і це самий час для того, щоб більше дізнатися про цю організацію, а також про роботи, за які вони взялися. «Будуємо Україну разом» – це громадська організація, яка відновлює зруйновані війною міста і села, залучаючи до цього молодь. Ми займаємося тим, що розвиваємо молодь через волонтерство. Ми приїжджаємо в громаду, ми відбудовуємо якийсь об'єкт, але також ми впливаємо на молодь через культосвітню програму, яка в нас відбувається ввечері. БУР заснувався з 2014 року. З тих пір волонтери побували у всіх регіонах України. Зараз вони зосереджені на півдні, і Явкине стало їхньою першою зупинкою в Миколаївській області. Сюди приїхала команда, вони подивились об'єкт, подивились місце проживання, подивились саму громаду і вирішили, що ми можемо справитись з об'ємом цих робіт і ми можемо тут провести буртабір, тому ми приїхали сюди. Ми працюємо трьома заїздами і за цей час до нас долучиться приблизно 60 людей. Всі люди, які сюди приїжджають, вони працюють на волонтерських умовах, тобто вони добровільно подали заявку на цей буртабір, приїхали, щоб допомагати громаді, в якій ми знаходимось, і відремонтувати цю амбулаторію. Наймолодшому волонтеру 18 років, найдосвідченішому – 60. Бурівці займаються тут внутрішнім ремонтом і оздобленням. Ми робимо все. Ми зароблюємо тріщини, робимо відкоси від дверей і від вікон. Ми робимо, фарбуємо і шпаклюємо стіни, рівняємо підлогу, кладемо там лінолеум і робимо Армстронг. Перед Армстронгом ми кладемо проводку і робимо цю офісну стелю. Разом з тим БУР проводить культурні та освітні заходи для волонтерів і місцевих жителів. Їхня мета – єднання українців, взаємодопомога та підтримка. Ми проводимо місцеву екскурсію, виїзну екскурсію, також проводиться медмет, це є особливістю південних таборів. Ми проводимо майстер-класи, кіноперегляди, і після кіноперегляді обговорення, щоб зрозуміти, як люди сприйняли цей фільм і що вони з нього взяли. Загалом БУР працював у селі Явкино понад місяць, вчасно завершивши ремонт. Вже наприкінці травня волонтери БУР завершили ремонтні роботи в Явкинській амбулаторії, і вже зараз ми можемо оцінити їхню якість, а також дізнатися, що думають місцеві жителі стосовно цього. Завдяки волонтерам будівлю оновили. Амбулаторія одразу почала працювати, надаючи медичну допомогу місцевим жителям, а поліцейська станція тепер має всі необхідні умови для служби на благо громади. Хочемо подякувати команді БУР за те, що вони приїхали до нас здалека, облаштували нам амбулаторію, якої дуже нам не вистачало в нашому селі. Дай Бог їм здоров'я та успіхів у подальшій роботі. Це моє рідне село, я тут народився і, відповідно, мені не байдужа його доля. Я та ще декілька представників молоді нашого села приймали участь.
гість, допомагали команді БУР у відновленні нашої амбулаторії. Ми дуже пишаємось тепер нашою спільно зробленою роботою. Ще один такий лозунг – це самого БУРа, те, що вони руйнують стіни в приміщеннях, але руйнують їх між людьми. Це дійсно так є, того, що вони активізували нашу молодь. І це насправді круто, коли дійсно видно, що у молодих людей все ж таки з'являється бажання відновлювати свою громаду. Дуже дякую громадській організації «Будуємо Україну разом». Проєкт БУР реалізовується за фінансової підтримки канадської програми підтримки миру та стабілізаційних зусиль Міністерства міжнародних справ Канади. Експерти по залученню грантів відзначають, це корисний кейс для всього регіону і сигнал для інших постраждалих громад, аби включатися в пошук допомоги від українських партнерів. Територіальні громади Миколаївщини зазнали дуже багато обстрілів, і багато громад були окуповані, багато громад вже деокуповані і потребують відновлення та розвитку. І приклад Шм'явкіно є таким дуже класним прикладом, який в подальшому принесе дуже велику користь саме громаді. Агенція регіонального розвитку Миколаївської області вже реалізує проекти, в подальшому можуть бути корисними як для людей. Наприклад, це був наш проект з нашими партнерами по встановленню модульних будинків. Тому саме Агенція регіонального розвитку буде дуже корисною для Миколаївської області та всіх територіальних громад. Це історія успіху маленького села, а також допомоги небайдужих волонтерів з усіх регіонів України і наших друзів за кордону. Віримо, що ця історія стане прикладом для інших, аби їх в майбутньому ставало дедалі більше.